Після карантинної перерви комп'ютерні курси для літніх людей відновлено. Соціальна програма допомоги з новітніми технологіями діє понад 5 років. За цей час більше 6 тисяч пенсіонерів вже отримали свої сертифікати з освоєння комп'ютера. Зі стартом навчання нову групу літніх студентів привітав лідер Української морської партії Сергій Ківалов. Вы знаете, мы уже более 5 лет продолжаем набор на бесплатные компьютерные курсы для пожилых людей. Эта социальная программа пользуется спросом. И когда бы мы ни набирали, всегда записываются на несколько месяцев вперед. То есть мы хотим сегодня в каждом районе, и в Суворовском районе, и в Малиновском, и в Киевском запустить эти проекты. Мы принимаем абсолютно всех желающих, кто хочет научиться пользоваться компьютерной техникой. И самое главное, это все абсолютно бесплатно. Мы абсолютно бесплатно дарим возможность нашим бабушкам, дедушкам научиться пользоваться техникой. На сегодняшний день это очень важно, потому что у многих дети уже давно за рубежом, либо выросли, уехали в другие города, и нет возможности с ними общаться. Усіх новоспечених студентів поділили на групи по 5-7 людей, аби дотримуватись усіх карантинних заходів. Також головною метою було підготувати нову програму, яка зацікавить кожного, бо є різний рівень підготовки студентів. Але все ж таки всі без винятків будуть починати з основ. Ми розбиваємо їх на групи. Група – це 7 або 10 чоловік. Кожному віддільно преподаватель розказує, як включити, як займатися, що таке Wi-Fi, як користуватися комп'ютером. Каждый. Его ж надо с нуля научить того, кто пришел к нам на курсы. Мы это делаем на протяжении многих лет, и у нас это получается. И самое главное, что есть поддержка Украинской морской партии и есть хорошая поддержка преподавателей Международного гуманитарного университета. Ну, для начала мы сначала все самое простое, то есть как включить-выключить компьютер, как там зайти в браузер, что вообще представляет собой компьютер, зачем он нужен. Новоспечені студенти розповідають, як дізналися про курси. Кому розповіли знайомі, хто побачив оголошення. Зволікати не стали. Одразу завітали до юридичної клініки на Черняховського 2, де записалися на комп'ютерні курси. Я би теж хотіла зі своїми друзями переписуватися як-то. Вот. Скайп, да? Скайп. Вот. Я просто отстала немножечко, я хочу наверстать это. Мне вот 59, я довольна, що я ще раз села за парту. Вместе со своими внуками. Я смотрю, как они, это самое, бабушка, ты что, не понимаешь? Сколько тебе можно помогать? Хорошо, я пойду на курсы, я выучусь, я докажу, что я умею. Сергей Васильевич должен быть только нашим мэром нашего города, родного Одессы. Организовал курсы компьютерные, чудесные для нас, вот, пенсионеров. Лечение стоматологической клиники, прекрасная стоматологическая клиника, новое оборудование. Підтримка професіоналів, а саме викладачів та студентів старших курсів Міжнародного гуманітарного університету – це той вагомий внесок, без якого неможливе існування проєкту. Адже завдяки підтримці кваліфікованих кадрів літні люди освоюють матеріал значно швидше та якісніше. Крім комп'ютерних курсів, є ще багато соціальних проєктів, які функціонують завдяки підтримці Української морської партії Сергія Ківалова. Наприклад, безкоштовна юридична клініка, де кожен бажаючий може отримати якісну юридичну підтримку. Також пенсіонери відвідують заняття у клубі бальних танців на безоплатній основі. До того ж, на базі Міжнародного гуманітарного університету діє стоматологічна клініка, де літні одесити можуть отримати безоплатні медичні послуги.